для нас ті принципи, ті пункти, які зафіксовані в угоді про асоціацію, є, ну, не пустими словами, це є нашим завданням і нашим планом роботи. І це можна пересвідчитися, ну, хоча б подивитися пріоритети роботи уряду на 17-20 рік. Там дуже багато пунктів включені, як пріоритети роботи уряду, в тому числі в пріоритетах роботи міністерства. І я думаю, що сьогодні ми пройдемося по багатьох пунктах і обміняємося своїми думками. І, очевидно, це вкрай актуально, оскільки з 1 вересня на кінець-то вступила в силу угода в повній мірі, і шостий розділ для нас тепер став розділом, який є, ну, чинним, який ми повинні реалізовувати, і згідно якого ми повинні готувати і презентувати свою політику. Насправді, сьогодні я хотів би більше присвятити, точніше, чи спочатку більше присвятити уваги реалізації чи підготовки оновленої стратегії екологічної політики до 2030 року, оскільки нині чинна редакція закону, і зрештою це небагато стратегій, які затверджені в Україні законом, це одна з таких, вона є доволі застарілою і, очевидно, потребує кардинальних змін, і про це сказано, зрештою, у звіті, який ми сьогодні говоримо. І після буквально сьогоднішньої нашої розмови, презентації, текст самого проекту закону, проекту стратегії буде розміщений для громадського обговорення на сайті Міністерства природи. Я би всіх хотів залучити, і експертів, і ті, хто присутні сьогодні тут з нами, і засобами телекомунікацій з нами співпрацюють і слідкують за нашою сьогоднішньою подією, щоб вони долучилися. Оскільки ми доволі вузький чи короткий період визначаємо для консультації і розмови, це в 3 тижні, і хотів би, щоб ми серйозно звернули на це увагу, і будемо дуже вдячні за пропозиції щодо, по-перше, завдань, а по-друге, індикаторів. Насправді в нас є зафіксовано чи запропоновано 35 індикаторів. Це, ну, такий інноваційний, мені видається, підхід, але він є правильний підхід, і це є підхід, який пропонується європейською чи традицією Європейського Союзу і формуванням політики, саме які пропонує нам в тому числі угода про асоціацію. І дуже би хотілося, щоб ми, бажаючи оцієї інновації, поставили собі правильні завдання.